Думаю, глиб я був незалежний від куска хліба і міг творити лише те, чим повна душа моя, то я тут би і замешкав, як пустельник. І творив би, творив залюбки, мій голос тут, в цім величнім настрої, міцнів би. Бачу, Іване Яковичу, що для вас природа є особливим світом. Все вірно, але гадаю, що на п'єдесталі митця була і є людина з глибінню власної душі. Я це добре кажу, пане Іване? Саме так, ви не помиляєте. Бачите? А що ми стоїмо на порозі гостя до хати не пускаємо? А ну, проходьте, пане Іване, сідайте. Думаю, що з вас тут заговорили. Як думаєте, славні гості? Буде сьогодні дощ? Пане Іване, думаю, що він буде тут вечір. До полудня точно не буде. А ви маєте кудись йти? Так. Я хотів піти до церкви, опісля Домичукового Чуркала. Руки мучить. Як мені його місці бракувало. Ідіть, ідіть. Мінчук так файно обладнав Чуркало. Най здоров'я було трохи трудяще, що невпинно працює. Аби ви знали, пане Іване, що вода то є дуже помічна сила. Хай Бог береже кожного за добру справу. Йой, пане Іван, люди так тішаться, як видять вас в нашій церковці. А як здріли, що ви накрилися, з дідком та й хором службу Божу співаєте, то почали між собою говорити. Він наш, він такий, як ви. Так що ви є добрим прикладом для нашого люду. А як здріли, що ви з дідками та й дружиною їдете на фірі виходить Джурака, та й відмовилися від фіатра пана Поморського, то зачудувалися. Пане Василь, я хлопський син. Я люблю їхати і розмовляти з гуцулами. Це село заворожує мене своєю красою. Тут менше шуму, грому, біганини. Воно наповнює мою душу спокоєм. О, чуєте? Вже дзвони на дзвіниці виграють. Господь чекає нашої молитви. Не хочу спізнювати. Ой, пане Іване, так тільки ви в нас слідуєте, а придбали саму людину, яка зараз не спізні. А ну, зажди, ви, ну зажди. Що ти там? Хочу подарувати вам оцю бабку, яку я зробив спеціально для вас. Будете мати в допомогу, як ви та йти нашими грудіками. Дякую. У вас, пане Василю, золоті руки. Старалися. Є. Щасливої дороги.